У мене в гостях Ярема Малащук, режисер, оператор і співавтор проєкту «Зерваниця». Це документальний фільм, якого буде світова прем'єра на фестивалі «Докудейс». Привіт! Салют! Я знаю, що ти працюєш в парі з Романом Хімаєм. Ви разом знімаєте, по суті, все, що ви знімаєте. Де Рома? Роман зараз якраз от працює над своїм проєктом сольним і пише до нього сценарій. Тобто от якраз приклад того, що не завжди ми все ж таки все робимо разом. Так, називається «Ероїка». У тебе такий є? Ну, поки нема, подивимося. Подивимося. А давай трошки про «Зерваницю». Це ваш перший повнометражний документальний фільм дуету Ярема Хімаєм, як одне слово. Ну, так, так. У різних місцях світу є знаки Божої благодаті. Зокрема, такі, як... Зокрема, такі, як Фатіма у Португалії, Ченстухова у Польщі, Люд у Франції. Серед них є й українська «Зерваниця». Про що ви знімали «Зерваницю» і про що воно в результаті вийшло? Бо, знаєш, ці штуки дещо да, буває таке, що це відрізняється. Ми з самого початку були заінтересовані в тому, до чого ми, здається, прийшли. В граничному цьому відчутті сакрального та профанного якогось, побутового. Нас зацікавлював завжди оця любов до християнства, до Галичини. І при тому одночасно ми відчували таке відторгнення від оцих всіх таких, знаєте, трошки вже архаїчних елементів культури. Оця от двозначність, вона нас цікавила ще з самого початку. А в фіналі, мені здається, що взагалі тема релігії, тема християнства відійшла трошки на задній план, і на верхній план вийшла тема не тільки образу Божого якогось, а образу як імейдж, як художній образ. Чи відома дата прем'єри на «Докудейсі»? Так, дата прем'єри 24 березня в кінотеатрі «Жовтень». Чуть-чуть, якщо можете, підніміть свічки вище трошечки. О, от так, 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 так. А чи чекаєш ти на щось на фестивалі «Докудейс», крім свого фільму? Так, мені цікаво подивитися український конкурс. Всі повернулися в цю сторону і на мене глянули. Отако. О, дуже гарно. Отако. І я ще бачив анонс, що приїде Джеймс Нахтовий, фотограф, герой фільму «War Photographer». Ми його колись з Романом дивилися і так от цікавилися цим фільмом ще давним-давно. Чим цей фотограф вас цепанув? Він працював на різних гарячих точках. І фільм буквально документує те, як він працює. Тобто там камера навіть прикріплена на фотоапарат. Якась там а-ля GoPro, я не знаю, чи ще не було. От, і це дуже цікаво, як він з цим працює, як він комунікує з простором, де він знаходиться. Скажу тобі правила рубрики, в яку ти прийшов. Давай. Ми будемо дивитися трейлери фільмів, які виходять у прокат в певну дату. У нас це 12 березня. Будеш дивитися трейлер і казати, чи хочеш ти дивитися цей фільм у кінотеатрі, чи не хочеш. Давай. Фактично, чи плануєш ти на нього піти в кіно? Окей. Почну з українського фільму «Толока». Це «Толока», мабуть, нас так привчила. Спалить сусід хату, так ми глини накопаємо, толоку зберемо. Хай знову палить, так? Коли ж в нього сірники закінчаться? Що вам треба від моєї хати? Я так розумію, по трейлеру це щось якась така фантасмагорична спроба якось сказати щось про українську історію. Я надіюся, що це буде, скажімо так, зроблено осмислено. Тобто, тому що дійсно, ну, все ж таки українська історія трактується по-різному. Мені цікаво, як все ж таки трактує Михайло Іллєнко історію і наскільки вона буде лінкуватися з тим уявленням про Україну і майбутнє України. Яке ми зараз маємо. Так, яке ми маємо, так. На «Толоку» ставимо пташечку.
Та, до речі, да, ви ставимо галочку. Домовились. Наступний фільм «Пригоди Пінокіо». Прем'єра, ти щось чув про нього, ні? Звичайно. Його презентували вже на Берлінському кінофестивалі, і режисер там в одному з інтерв'ю казав, що він так хотів створити саме реалістичну екранізацію справжньої історії Пінокіо, а не Буратіно, яке там, ми знаємо, багато мільйонів інших. Матео Гаронен. Да. Берберто Беніні, це взагалі... Пінокіо, скажи що-небудь. Тато. Дивися уважно, один і два. Якщо будеш так робити, то за кілька днів навчишся ходити самос... Пінокіо! Він такий самий, як ми. Як тебе звати? Пінокіо. А потім там виросте величезне дерево. З золотими монетами. Мене пограбували. Заграти його. Але ж це не чесно. Ну, по-перше, я дуже люблю Матео Гароне. І ну, не так багато фільмів його бачу, як хотілося. Але я бачив там Догмена, бачив ці страшні казки, якщо не помиляюсь, його фільми. Я би дуже хотів сидіти на цей фільм. Я надіюся, що він не буде якийсь більш такий конвенційним, а буде таким самим цікавим, як, наприклад, ці ж страшні казки, де візуально все виглядало, як якась голівудська казочка, а по факту це страшний фільм. «Птава пташка». Так, полюбляю, звичайно. Залишились два фільми. «Лялька 2. Брамс». Його зламали, те зібрали знову. Як звуть красунчика? Брамс. Звідки таке ім'я? Він сам мені розповів. Усе гаразд? Усе це трохи моторошно. Це твій новий друг, Брамс. Про що ви з ним спілкуєтесь? Про інші родини, в яких він жив. Хочеш забрати у нього ляльку? Так. Любиш, коли так грають тобі на нервах? Ні, я боюсь. У мене нема ейфорії від страху цього. Тобто я ведусь на ці всі ну, звуки, які ну, тебе пронизують. І ну, важко щось мені з такими фільмами. Я не дуже сприймаю фільми жахів. Хіба от «Паранормальне явище», там якісь перші дві частини, це дійсно... скажімо так, такий outstanding, такий особливий фільм. Він, ну, по-перше, він, якби сама його історія цікава. Він знятий був там за щось $20,000 і в прокаті зібрав 200 мільйонів там. Ну, тому що там його потім знайшов Спілберг, здається. Ну, словом, це цікавий фільм. Рекомендація від Єрема. А це ні, ну, це ляльки. Щось... Добре, ставимо хрестик. І останній фільм, я насправді дивилася його... «Крихітка зомбі». Так, «Крихітка зомбі». Ти теж його бачив, ні? Та, але я з радістю про нього поговорю. В трейлер супер, до речі. Pour faire partie de la sororité, tu dois nous raconter quelque chose d'hyper personnel, tu vois. J'habite avec ma tante. Elle est mon beau. C'est quoi mon beau? Danseuse? Non. C'est mon beau. Це супер фільм. Я вважаю, що це один з кращих фільмів цього минулого, цього року, я не знаю. Для мене це один з найцікавіших режисерів, Бертран Бонело, і я фанат його. Останніми днями, останніми місяцями я переглядаю його інші фільми. Вони не є дуже такими простими, вони якимось чином не попадають ні в які оці типові авторські пошуки. Це цікаве кіно, і «Крихітка зомбі» теж дуже цікавий фільм, який є, до речі, заграє трохи з таким хорором. В трейлері це чомусь дуже виразно зроблено, але сам фільм все ж таки, ну, не такий. Я тебе попрошу ще раз проставити всі хрестики і пташечки на фільми. Давай. На трейлери фільмів, які ми подивились. «Толоку» фільм цікаво буде подивитися. Думаю, що як мінімум треба розібратися з історією України, і це одна з цих таких спроб. Подивимося, скільки вона вийшла. «Пригоди Пінокіо» – це теж дуже цікаво, тому що це Матео Гароне і Роберто Беніні. Теж рекомендую. «Лялька 2. Брамс». Ну, це для такого розваги, хто любить трохи цих дискомфорту цього. Фільм жахів, одним словом, не дуже фанатію.
Там і, так, хрестик. І крихітка зомбі однозначно так, тому що це один з самих цікавих режисерів, як на мене, наших днів. Дякую тобі дуже за те, що був гостем рубрики. Я бажаю тобі класної прем'єри фільму. Ромі, передавай привіт, нехай приїздить. Ми з ним побачимося на прямо безпосередньо на фестивалі «Duku Days». Будемо там теж знімати випуски особливі з фестивалю. І класного тобі наступного твоєго, можливо, сольного проєкту. А може і ні. Подивимося. А може і ні. Буде видно. Успіхів. Дякую, дуже приємно було поговорити. Цьомки-бомки.